Жителі будинку по вулиці Київський шлях 2 зустрілися зі своїм депутатом для обговорення нагальних проблем. Андрій Шатров ініціював збори для вирішення питань створення паркової зони у цьому дворі. Для того, щоб тут у нас була зона відпочинку, або скверик, або там маленький парк. Ну, для того, щоб это было, нужно всегда сделать первый шаг. Вот я предлагаю всем вместе этот первый шаг сделать. Давайте примем звернення или протокол нашего собрания, в котором обратимся, в частности, до міського голови, как самого представителя, самого главного в этом городе, с просьбой здесь, первое, перевести этот участок в зеленую зону и начать здесь создание парковой зоны. В каком именно виде это будет, парк или сквер, это уже как бы второй шаг, это потихонечку выяснится. Вот это я считаю, что самая главная цель нашего собрания. Проте мешканці наперебій заявляли про значно нагальніші проблеми з їхнім житлом. Все справно, платим і справно. Чого не ремонтується криша? Тільки дощ, ливень, криша вся тече, заливає. Я можу пояснити так, що у вартості квартирної плати, якщо йде на тим, значить, не передбачено роботи по капітальному ремонту покрівлі. Значить, там всього-навсього 5% покрівлі заложено, ви можете подивитися по документах, я можу читати за кожну копійку, яку заплатили. Андрій Миколаївич погодився, що питання паркової зони дійсно варто відкласти, а натомість взятися за вирішення ситуації з тепловим лічильником, який в будинку вже встановлено. Проте для його запуску необхідно виконати ряд умов. Як ви бачили, що дійсно існують определені проблеми, і паркова зона, звісно, дуже добре, але наших жильців ще інтересують і бутові проблеми, особливо зараз актуальна ця программа по счетчикам, программа по утеплению домов, потому что мы видим, энергоресурсы дорожают, и ясно, что каждый хочет платить за то, за конкретно оказанную услугу. В результаті зустрічі було вирішено створити невеликі ініціативні групи та будинковий комітет для вирішення важливих питань комфортного проживання цих мешканців. Будемо ли ми повертатися до цієї проблеми? Будемо ли ми збиратися ще? Да, може бути більш компактними колективами, групи людей, конкретно вирішує якийсь вопрос, скажімо, конкретно по счетчику на конкретному домі, какие-то конкретные проблемы конкретных жильцов, которые возникают. Да, конечно, будем. Когда чуть-чуть страсть улягаться, я сам это запропоную. Я думаю, что... Але тут присутні мешканці не тільки будинку «Київський шлях 2», а ще інших будинків. То есть мы зараз попытаемся створити будинковий комітет саме будинку «Київський шлях 2», а для інших це буде таким добрим прикладом. Чи принесе ця ініціатива реальні поліпшення умов проживання для мешканців будинку, спостерігатимуть наші журналісти. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Переспіль».